Автопарк швидкої медичної допомоги області поповниться 4 десятками нових автомобілів. Перші 9 карет вже отримали на станціях міста. Кожна з машин укомплектована сучасним обладнанням. Чудо-техніку вже бачила Лариса Бондар. Міні-лікарні на колесах. Такими швидкими поповнився автопарк міської станції екстреної медичної допомоги. На них очікували ще до нового року. Затримки із доставкою виникли через ситуацію в країні. Наразі 9 реанімобілів вже на базі, ще 3 на під'їзді. Це машини для перевезення хворих, реанімації та традиційні швидкі. Ці автомобілі підуть на заміну тих автомобілів, які вже давним-давно спрацювали свій ресурс, я маю на увазі знайомим нашим відничанам Тойотам, яким вже по 19 років, і вони вже вичерпали декілька разів свій моторесурс, і старим автомобілям «Газель» 2000-2004 року введення в експлуатацію. Швидкі оснащені за останнім словом техніки. У них все прораховано до дрібниць. Обладнання дозволяє просто на вулиці застосовувати інтенсивну терапію. Освітлення зовнішнє, тому що працюємо в темний період доби, на десь надзвичайні події, ДТП, там, де нам необхідно подивитися не в автомобілі, а на проїжджій частині. Клімат-контроль в салоні, кисневе забезпечення, дефібрилятор з кардіомонітором лікарі лагідно називають своєю гордістю. Він підтримує роботу серця пацієнта в дорозі. Не виникає проблем із тим, як забрати людину з квартири. Якщо ми не можемо розвернутися нашими носілками, це часто в під'їздах наших будинків, то використовується цей стільчик. Хворий садиться на стільчик, є ось ремні, які можна пристебнути хворого. Один стає ззаді за спинкою, другий бере за ручки і таким чином хворий виноситься до автомобіля. Поповнений автопарк швидких на 80% забезпечить потреби міста. Та головне, у станції можуть з'явитись резервні машини на випадок поломок. І до хворих карети приїздитимуть не більше, як за 10 хвилин. Ми отримуємо нарікання стосовно вчасності доїзду, але ж не можна виконати норматив, коли в тебе нема на чому його виконувати. Відповідно до програми розвитку екстреної медичної допомоги для всієї України купили більше 1400 машин. Їх розподілили по областях, Вінницькій дісталось майже 4 десятки, а ліків для міських станцій вистачить ще на 3 роки. Їх придбали минулоріч за державний кошт. Тоді на медикаменти виділили 9 мільйонів гривень. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».